Муніципальна картка Ужгородця. Незабаром з'явиться новинка для місцевих користувачів громадським транспортом. За допомогою картки, прикладеної до валідатора, буде здійснюватись пільговий проїзд. Містяни ініціативу підтримують. Я думаю, що карточка то мудріша, сучасніша. Ну, треба йти вперед. Ну, це навик, це ми привикнемо, як до тих вайберів. Привикли ми до всього. Це разове. Але воно удобне. З березня місяця в Ужгороді проживають харків'яни Микола та Ірина. В їх рідному місті давно користуються такими картками. Всі пенсіонери їздять безплатно. Як в таких маршрутках, так і везде. Тролейбус, трамвай. Там є такі прибори, прикладуєш і їдеш. Переселенці можуть порівняти проїзд громадським транспортом в двох містах і назвати переваги муніципальної картки. Зручніше, тому що нема таких очередей, які, як говориться, отак заходиш, заходите в автобус і прикладуєш, і пішов. А поки там з водителем розчитається, поки здачі дадуть, поки це. Тому так неудобство. Муніципальну картку можуть отримати лише мешканці Ужгорода. Як на мене, з однієї сторони це добре. Для міста, для Ужгорода, для ужгородців це супер. Для районних центрів це не добре. Тому що пенсіонери, вони всі одинакові. І для всіх мають бути правила одинакові. Тим не менш, для ужгородських пільговиків ця ініціатива буде дуже зручною, вважає Алла. Якщо брати не тільки пенсіонера, а якщо брати студента чи брати учня, то звичайно, що я, наприклад, рахую, що карточка пластикова – це супер. Супер, і не треба видумовувати різні документи, показувати. Наприклад, багатодітні сім'ї приходять, показують паспорт, що чи там документи, які там посвідчення, що вони багатодітна сім'я. Є такі льготи, правда? З однієї сторони це добре. Регулярно їздить з онуківці в Ужгород Михайло. Він вважає, що такий проект варто розширити і на навколишні села. Для ужгородців це можливо буде й добре, але для районів, навіть ближніх сіл. Я думаю, що це буде недобре. Це моя думка. Я вважаю, що закон взагалі, якщо по Україні один, єдиний він має бути по всій Україні, а не видумувати, що для міста це безкоштовно, по карточці якісь, для районів і тому подібне. Тому що, моя думка, що це неправильно. Закон одинаковий для всіх, і воно має бути по всій Україні єдиний, і без усяких цих обмежень прав і свобод громадянина. В майбутньому програму можуть розширити і на прилеглі до обласного центру території громади. Але вони повинні в майбутньому за безкоштовний проїзд таких громадян, своїх громадян, повинні будуть сплачувати відповідні кошти у бюджет міста. Для того, щоб отримати муніципальну картку Ужгородця, пільговику потрібно зареєструватись в єдиному соціальному реєстрі громадян, що мають право на безкоштовний проїзд. Це можна зробити через Ужгородський ЦНАП на площі Поштовій. Тим, хто подавав заявку раніше, повторну перереєстрацію проходити не треба. Їх дані в реєстрі. Для того, щоб внести відомості, треба мати ряд документів. Це заява, документ, який підтверджує особу, документ, який підтверджує місце реєстрації і документ, який підтверджує право пільгового проїзду. Зареєструвались в реєстрі близько 5 000 осіб. Загалом в Ужгороді проживає близько 27 000 пільговиків та 15 000 школярів, які також мають право на пільговий проїзд.